як тоді, коли міцно стискаю холодне яблуко, що, здається, от-от воно з рук вирветься, розіб'ється скляне об землю, закотиться в траву, під землю сховається, навіть яблуко воліє від мене втекти. Як тоді, коли хрущі падають на дорогу, боюсь наступити, перестрибую, уявляю, як хрусне за вухом у мозку, хрусне, наступаю випадково на одного, третього, 20-го, то не спинки хрущів ломляться, то мої кістки, тому знову боюсь наступити, перестрибую. Як тоді, коли хвилі несуть відображення, довго несуть, зникають перед самісіньким берегом, і знову зсередини ріки те саме відображення пливе до мене, а ну ж бо пливи сюди, пливи, пливи, зникає перед самісіньким берегом, зникає, не допливаючи до рук моїх, навіть вода тікає від мене.